Настроєння, якщо чесно, ноль. Я буду писати всю патрону, он захисту тварин, і що це таке? І сьогодні знову корм з лососем. і вчора був корм з кором з лососем, і два дні підряд корм з лососем, що це за неподобство? Я хотів з кроликом сьогодні, Ну хоча б з курочку, я вже не можу, що це за знущання над тваринами. Все, пишу заяву.